15 років разом. Сьогодні найвідоміша білявка України разом із чоловіком відзначають річницю весілля. Пара побралася у 2004 році та виховує двох спільних доньок. Машу, мов дві краплі води, схожу на зіркову маму, та Алісу. Боже, 15 років. Ми нічого не плануємо. Ми якось так зненацька. Може, зберемо друзів, а може, кудись полетимо. Я ще не знаю. До слова, чоловік Полякової Вадим багато років фінансово підтримував її творчість, витрачаючи чималі кошти на кохану. Та днями «Королева ночі» ексклюзивно повідомила журналістам зіркового шляху, що починаючи із 2008 року бізнес її чоловіка зазнав значних втрат. Дуже багато чоловіків загубили бізнес, особливо середній, і дуже багато чоловіків зневірилися, як то кажуть. Більше того, виконавиця вже не один рік, як є головною годувальницею у їхній родині. Я забезпечую десь 4 роки. Я забезпечую також, щоб зовсім мені ніхто не помагав, як то кажуть. Я дуже надіюся, що наші чоловіки знайдуть себе, що в нашій країні буде розвиватися малий і середній бізнес, не будуть закручувати гайки, не будуть займатися рейдерством і т.д. і т.п. те, що ми бачили багато років поспіль. Тому я надіюся, що все буде добре. І не буде тільки Олечка працювати, а ще й наші чоловіки всі будуть працювати і заробляти. Зірковий шлях щиро бажає парі подальшого фінансового благополуччя та ще багато років спільного щасливого життя.